Якщо журналіст постійно тримає руку на пульсі і знає про нові механізми пропаганди, то де він може дізнатись? На форумі або десь у професійному ком'юніті-середовищі. Ми фактично живемо в нових цифрових реаліях, до яких, очевидно, ще 3 роки тому, ще 5 років тому ми не були і не готувалися. Відповідно, на сьогодні всім бракує не те, що кваліфікація, а навіть розуміння тих процесів, які відбуваються. Ми сидимо кожен в своєму вулику, інколи там перелітаємо на таких заходах і виявляємо, що ми знаємо дуже багато цікавого, дуже корисно ми можемо поділитися. В моїй роботі цей форум допомагає більш коректно сформулювати рекомендації для донорських організацій, більш чітко сформулювати стратегію для тих інституцій, з якими працюю я. І це насправді потім вимірюється в грошах, це потім вимірюється в пріоритетах донорських програм. Общение, объединение усилий медийщиков Восточной Украины – это важно. Когда мы вместе, мы можем добиться больших результатов. Когда мы порознь, нам сложнее работать. Редакції часто опиняються в бульбашці, і їм здається, що інакше працювати, ніж вони працюють, не можна. Тому оцей вихід за межі, поза рамки, варто того, щоб сюди приїхати. І дуже хороший підбір спікерів, тобто це і наші іноземні партнери, і дуже хороший підбір тем. Дуже така велика, потужна команда і чиновників, і представники Офісу Президента, міжнародні організації, і представники Донецької, Луганської обласних державних адміністрацій. Все це свідчить перше про те, яку увагу приділяють питання медіа, розвитку медіа і впливу медіа на суспільство зараз. Ожидаю каких-то, может быть, новых идей, новых идей именно воплощении стратегии противостояния российской пропаганде. Одна из важных проблем – это информационная война, которая идет уже давно среди России и Украины. Еще насчет информирования, опять-таки, насчет положительной стороны Донбасса, насчет создания нового имиджа информационного. І що мені завжди подобається в Донбаському медіафорумі, що всі теми дуже наближені до реальності, всі дуже такі з м'язком, дуже життєве, дуже мало якихось філософських речей, все дуже практичне і сфокусоване. І Донбас Медіафорум – це такий захід, де постійно ми говоримо, щоб актуалізувати увагу саме до питань Сходу і Донбасу, особливо окупованих територій. Тут конкретні питання, конкретні проблеми, дуже багато регіональних невеличких медіа, які можуть прямо тут отримати якусь експертну підтримку або експертну оцінку їх проблем. Я приїхала з Києва, і тому мені надзвичайно було цікаво почути проблеми журналісток, які працюють в Алчевську, наприклад, або які працюють в Маріуполі. Це надзвичайно цікаво, тому що, як виявилося, вони розповідають про такі історії, які дійсно в Києві, я не можу це зрозуміти, я не знаю, як це відбувається дійсно. В спілкуванні між собою можна з'ясувати, що потрібно робити для того, аби інформаційно повертати тих людей, які перебувають за лінією розмежування. Як правильно висвітлювати інформацію журналістам, аби не травмувати людей, які постраждали від цього конфлікту. Якраз це такий унікальний майданчик для обміну досвідом, для обміну баченнями, для якоїсь кооперації між міжнародними партнерами, які підтримують Україну. Я думаю, що це все одно такий корисний, вже брендовий журналістський проект, який дозволяє об'єднувати зусилля журналістів з усієї України.